Він боровся з правопорушниками, а нині сам увійшов до їхнього числа. У Чернівцях знову затримали нетверезого патрульного поліціянта за кермом. Подробиці інциденту дивимось. Нещодавно журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» разом із поліціянтами патрулювали вулиці нашого міста. На відео інспектор 3-ї роти Анатолій Герман розповідає про правопорушення, які допускають водії. Особлива увага також покладається на користування мобільними телефонами за кермом, оскільки водії, напевно, забули, що заборонено спілкуватися по телефону. А це як відвертає увагу від керування транспортним засобом. Проте патрульний забув про те, що в Україні заборонено вживати наркотики, а тим паче керувати автомобілем під їхньою дією. У п'ятницю, 14 квітня, його зупинили на проспекті Незалежності. Колеги запідозрили, що Анатолій сів за кермо у нетверезому стані. Факт затримання керівник патрульної поліції Чернівців Олег Йосипів не заперечив. Інформація підтверджується. Я дуже рішуче настроєний, можу сказати, насправді, що зараз по ньому проводиться судове розслідування. Я особисто був відпустці, я виходив. Наразі поліціянта позбавили прав на керування транспортним засобом строком на 1 рік та виписали штраф у розмірі 10200 гривень. Також на час службового розслідування патрульного відсторонили від роботи. Анастасія Солтисяк, Чернівецький промінь.